Привет, друзья! Радий вас бачити на своєму каналі. Давно не виходили відоси, тому що я трошки прихворів, якось в мене на каналі поменшила активність, я хочу її трошки возобновити. В общем, що хочу сказати, відпочив я на морі, був 4 дня. Машина доїхала отлично, в одну сторону 6 часов, 450 кілометрів. В общем, машина справилась. Туди доїхав спокійно назад, ніде нічого, без происшествий. Но, так сказати, вернувся додому, пару днів покатався і прийшли габеля генератору. В общем, почало машину, як наче щось держить, машина не їхала, а вольтаж показав 19-17 ампер. Ну, коротше, перезаряд був. Поки їздив, шукав генератор, він загорівся. Ще й лопнув тросик. Кинувся відкривати, лопнув тросик на капот. В общем, поки я шморгався, відкрив капот, він вже потух благополучно. Скинув ремінь. Ну, я вже вам не знімав установку, то що, зачем? Генератор мені обійшовся 200, новий. Ну, в різних магазинах різна ціна, я так кажу. Установляти його проблем нема. В інтернеті куча відосів, того я і не став це знімати. Зараз я вам його покажу і приступимо вже до сьогоднішнього відоса. Так, і ось у нас ми маємо оцей заклинивший генератор. Ось він, бачите, крутиться. І все. І заклинив. В общем, він загорівся. Отсюди з усіх дірок ішов дим, в общем. Торба йому прийшла. Не став я його ні ремонтувати, нічого. Кому треба, може хто хоче зробити, продам беушний. Ціну договоримося. Може комусь треба, хтось кортить постраждати фігньою. Ну, це вже, виходить, цей здох другий генератор. А в мене вже стоїть ось на тачці вже третій. Бачите, новенький. Це, по-моєму, автокомплект. А це, як він там називається, автоелектрик. В общем, теж китайський. Ну, мені кажеться, їздитиме. Цей от ходив 1,5 году, рівно 1,5 году. Недовго, ну, я ж кажу, смисла його робити нема. По поводу сьогоднішнього відосу хочу зняти глушитель, резонатор і каталізатор. Глушитель треба приварити, то що, я в прошлому году його тільки купив. Я його трошки обичним дуговиком підварю і все. Хоча є полуавтомат, але немає газу в балоні. В общем, нема манометра, це треба все купляти. Все буде, але трошки пізніше. Так, для цього, щоб викинути каталізатор, я не знаю, за чек загориться він чи ні. Ну, купив я ось таку ось проставку. То, що в мене йде не в павукові, виходить, каталізатор, а в мене 1,5 іде, в общем, як в нас іде сам павук, і потім до павука кріпиться окремо каталізатор. Отака в нас проставочка, скільки я віддав. За таку трубу такі бешені бабки. 175 гривень за кусок труби. Ну, не дешево, я так скажу. І також купив ось таке ось кольцо. Це те, що вставляється від павука і до каталізатора. В общем, кольцо і 2 пружинки. Ціна теж космос 50 гривень. Можна було б зараз поїхати на естакаду, підняти машину, ну, чи тобто заїхати і подивитися, все там зробити. Ну, во-первых, там грязно, за собою люди не убирають, там куча мазути порозливано. Не хочу. Я зараз поступлю трошки по-іначому. Я підніму одну сторону, наскільки зможу, підставлю під лонжерони пеньочки. І я думаю, у нас все вийде. Бо явно на каталізатору від павука болти закисли. І їх треба буде пиляти. Ну, якось так. Так що приступаємо, погнали.
ви бачите, вже все піддомкрачено. В общем, знайшов я такі пеньочки, підстав, я думаю, доступ буде мені хоч трохи. Не знаю, як я туди долізу. Бля. Ну, щось буду, в общем, думати. Не знаю, як я туди долізу, правда. В общем, якщо тут не вийде, поїдемо все-таки на естакаду. Ну, а там відкрутимо резонатор і відкрутимо, виходить, глушак. Зараз починаємо з цього, з глушака. Так, ось відкрутив я, виходить. Не знаю, де його болти брати тепер. Ось, в общем, лопнув взагалі болт. Коротше, капець, жопа. Скидаємо з резинок глушак, одна резинка, там одна і спереду ще дві. Все, глушак викидаємо. Я уеду в Комарова, поглядеть отвыкшим глазом на Таврийскую волну. И на море буду разом, рабом и водолазом, сам себя найду в пучине, если часом затону. Я уеду в Комарова, сам себя найду. Так, у нас тут штатив не виходить поставити. Закисло один болтик, закисло від резонатора. Бляха. І ведешку забув купити, як завжди. Тут остатки сладкі остались. Оце типа пародія Аврора. Аврора руле нахуй. О, ще щось є. Ніфіга собі. Так, запшакали. Трошки підождемо, може щось буде пробуждення. Так, запшикати й там. Це якась промивка, коротше, пофіг. Зараз зачистимо. Трошки пшикнемо. Друзі, пробачте, що так знімаю. Ну, коротше, не влазить сюди штатив. Що сказати, удобства тут шикарні. Приходиться залазити отак повністю і крутити. В общем, жесть. Ями своєї нема. Туди їхати впадло. В общем, робимо як робимо, а там буде видно. Треба задуматися про свій гараж нормальний, щоб стала машина, і про яму в гаражі, бо це жопа. Ну, я думаю, все понятно з тим. Зараз ми швидко все робимо. Зараз витягую сварочку, варю і встановляємо все на місто. Я б показав, як вам встановляти, ну взагалі неудобно знімати, не влазить штатив під машину. Не знаю, як вийти з ситуації, ну щось ми придумаємо. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. Потихеньку йдуть сварочні роботи над глушителем. Однозначно його треба під заміну. Зараз хочу ж показати. Ось мій старий, виходить, резонатор не повний. Чи я показував, чи ні, він в лучшому стані, чим оцей новий. Так що ставимо цей резонатор. Зараз я покажу, зняв. Зняв каталізатор. Ось він. Зняв каталізатор, а він всередині, оказується, пустий. Хтось вже до мене його вибив. Ну, коротше, можна було б не трогати, ну, вже поставимо побічну трубку. В общем, та і все. Зараз покажу, що я тут наригав трохи сваркою. В общем,
ще це не закончено, ще трошки доригаю, ну однозначно треба. В общем, однозначно треба міняти глушитель. Іначе діло не піде. Ще місяцьок другий поїзде і потім уже все. Тобто під заміну. Водку я налил стакан и спросил, и стакан граненый мне отвечал: сколько жил и сколько в жизни ты своей потерял, этого никогда я не знал. Сколько жил и сколько в жизни ты своей потерял, не задумывался я и не знал. В жизни я встречал друзей и врагов, в жизни много всего перевидал. Солнце тело мое жгло, ветер волосы трепал, но я жизни смысла так и не узнал. А солнце тело мое жгло, ветер волосы трепал, но я жизни смысла так и не узнал. Дым от сигарет не резал глаза, мои внутренности спиртом сжигал. Много в жизни я любил, много в жизни презирал, но я жизни все равно не узнал. А много в жизни я любил, много в жизни презирал, но я жизни все равно не узнал. Так, зробив я те, що хотів, поміняв повністю проставку. В общем, я поставив проставку, поставив скрізь де треба, виходить, яблуко, затягнув усе класно і заварив глушитель, тому що він в мене прогорів. Ну, глушитель це така тема больна, що це ненадовго. Я його то заварив обичним дуговиком, як зміг. В общем, це на місяць, на два, і треба задуматись про новий глушитель. Якось так. Як вже поставлю новий глушитель, то тоді вже зовсім буде другий звук. Зараз вже звук помінявся, ви зараз послухаєте, а потім я зразу заїду на ту в общем, естакаду ужасну і покажу вже, що вийшло. Бо під машиною, як лазив вдома, толком нічого не вийшло вам зняти. Ну а зараз ви вже все побачите. Так що слухаємо звук тачки. Так, ну ось це, в общем, естакада. Срачельник повний, хтось сінця настелив. В общем, піздець. Так, ось що у нас вийшло. В общем, затягнуто все нормально. Ну ось, блядь, косяк трохи різав, зараз сфокусується. Трохи різав і зачепив. Ну, а так, в общем, ось таку систему ми маємо. Я думаю, нормально. Стоїть все на своїх містах. Все, так сказати, так як треба. Друзі, добігає до кінця мій відос. В общем, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь, в общем, коментуйте, проявіть активність, і це буде мені стимулом знімати, в общем, далі, лучше. В общем, якось так. По поводу сьогоднішнього дня, проведеної роботи, в общем, те, що я зробив, хай і небагато, хай такі мелкі доработки, але ж ми обідились, що треба міняти вихлопну. В общем, того, що, виходить, вона прогоріла, і те, що я поварив, це ненадовго. Буквально місяць-два я поїздю і опять буде дірка. Це вже провірено, я варив на сімерки, я варив на цій вже машині старий глушитель. Місяць-два от сили. Обичним дуговиком як повариш, воно ходить. Якось так. В общем, підписуйтесь. Всім пока. We'll be right back.